Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Maxi Food Kazan. Друзі, сьогодні будемо готувати страву мексиканської кухні енчилада. Будемо готувати такий домашній варіант цієї страви. Для цього нам необхідно буде фарш, сир моцарела, червона цибуля, помідора, часник. Будемо використовувати маринований болгарський перець. Будемо додавати декілька варіантів соусів, кукурудзу і загортати все будемо в лаваш. Отож, друзі, приступаємо до приготування. На першому етапі нам необхідно буде порізати овочі, обсмажити на пательні їх з фаршем. І після цього ми будемо в духовці в лаваші запікати нашу смачну енчиладу. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, а ми погнали. В першу чергу приступаємо до нарізання цибульки. Приступаємо до нарізання помідорки. Ми нарізаємо чесничок. Фарчик у нас домашній, маринований, дуже смачний, пікантний. Зараз ми його наріжемо і будемо обсмажувати з цибулькою на пательні. Так, наляли оливкової олії, поставили дві сковородочки. На одній будемо обсмажувати фарш. На другій будемо обсмажувати овочі і потім все з'єднаємо. Фарш у нас свино-яловичий, 800 грам. Оставили і починає запечатуватися. Так, на другу сковорідку закинули цибульку, у нас червоненька, і починаємо її обсмажувати до золотавого кольору. Після чого будемо додавати до неї помідорку і болгарський перчик. Цибулька почала змінювати колір, і зараз до цибульки відправиться чесничок. Який аромат стоїть від поєднання цибульки з чесничком, це просто не передати словами. До чесничка з цибулькою додаємо помідорку і все гарненько обсмажуємо. Фарш вже змінив колір, потрібно його обсмажити, щоб повністю вийшла волога, і тоді будемо поєднувати з овочами. Ось така овочева сальса у нас виходить. Красота! Додали болгарський перчик. І все гарненько обсмажується. Друзі, по приправкам у нас сіль, приправа до м'яса, копчена паприка, копчений чесник, мелісунелі та вялені томати. Отож, зараз ще трішечки протушкується і будемо додавати приправки. Додаєте до овочів або томатну пасту, або кетчуп. Кому, в принципі, що до вподоби. Зараз усе потрібно нам гарненько вимішати.
приправки додали до овочів. Зараз все вимішаємо. Все, овочі готові. Зараз будемо поєднувати, перемішувати з фаршем. В принципі, недовго нам, хвилин 15-20 протушкується і начинка для енчилади готова. Все гарненько вимішали. Зараз ставимо під кришечку на 15 хвилин. Форму вийшлося закласти 6 штучок енчилади. Зараз заляємо їх соусом сметанково-томатним і зверху засипемо сиром і поставимо запікатися в духовочку. Ставимо мексиканську енчиладу в духовочку і буквально півгодинки і вона буде готова. Форму для енчилади попередньо змастили оливковою олією. Починаємо формувати саму енчиладу. Ось стільки у нас вийшло енчилади, дві формочки. Використали ми 4 лаваша. І зараз будемо ставити запікати. Що, енчилада получилася? Смачна? Смачна. От у нас смакування. Супер! Дуже смачно і відносно швидко. Кукурузка. Підписуйтесь на канал MaxiFood канал. Підтримати таку смакоту, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб більше попадало вам наших відео, бо цю смакоту маєте бачити щотижня.